Олександр Сергійович, вітаємо з перемогою. Ну, можна сказати, нарешті вже можна видихнути. Ось як сьогоднішній матч вам, які емоції? Емоції позитивні. Ми очікували перемогу набагато раніше, але вийшло так, як вийшло. Ми отримали великий досвід, великий урок отримали. Ми дуже чітко побачили, над чим нам потрібно працювати, щоб покращувати, на яких зусиллях працювати. Дуже раді перемоги. Якість гри сьогодні була не така, яку ми хочемо, але виграли – це дуже добре. Ну і плюс спрацювали заміни, можна сказати, що якраз Дієго тільки вийшов і забув. Ну, в нас всі люди, які в нас є на контракті – це бойові одиниці. Сьогодні вони грають, завтра не грають. Це від них залежить, є вимоги. Але я до того кажу, що в нас немає основні запасні. Люди, які виходять, ми дуже на них розраховуємо також, тому це все логічно. Ви провели 5 матчів на посаді тренера Колоса. Які висновки можна зробити, як можна підсумувати ці 5 матчів? Підсумувати отримання великого досвіду і висновки. Дуже потрібно дуже плідно і багато працювати. Як команда зараз буде відпочивати, тому що сезон закінчився і можна всім сказати, видихнули і відпочиваємо. Ну так, потрібно перепочити, трошки провести час з сім'єю, набратися емоцій, сил, тому що нас чекає дуже важка праця. І до речі, у нас вперше в історії молодіжна команда посіла 4-те місце, найвищі показники, плюс наші жінки вийшли у Лігу чемпіонів. Ось які слова від Олександра Поздієва для нашої молоді і нашої жіночої команди. Це дуже круто. Для клубу це дуже класний результат, тому що це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. І що стосовно Ю-19, я там був не один рік, і я знаю хлопців, я їх щиро дуже вітаю, вони великі молодці, вони зробили велику працю. Що стосується дівчат, це великий успіх. Це великий історичний успіх, я також їх дуже, дуже сильно вітаю, вони великі молодці.